На Полтавщину повернувся загін правоохоронців, який ніс службу на Сході в умовах бойових дій. В ході ротації додому приїхало 60 міліціонерів, стільки ж, скільки і відбуло у відрядження. Тобто усе минулося без втрат. Але ж добре, що всі повернули живі, здорові, трохи голодні, так? На Сході працівники міліції супроводжували колони військової техніки, несли службу на блокпостах, а також допомагали переселенцям та охороняли громадський порядок у звільнених містах. Після урочистостей бійців відпустили додому, аби вони відновили сили і були готовими і надалі виконувати свої професійні обов'язки. Тим часом сумська міліція навпаки відправляє на Схід своїх правоохоронців поряд із чоловіками, з терористами, боротимуться також і жінки. А якщо прийдеться стріляти? Будемо стріляти. Ми вчились, ми вміємо. Для цього нам дано оружие. Ми ж захищаємо свою країну, а не кого-то і щось. Ми патріоти своєї України, ми за неї, тому треба буде стріляти, постріляємо. Командир загону доповів начальнику обласної міліції про те, що підрозділ забезпечений усім необхідним і готовий до виконання будь-яких службових завдань. Щоб всі ви звідти вернулись живими, без поранень і виконали достойно ті завдання, які на вас будуть покладатися.